Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Росіяни знову витягли ядерну зброю, почали нею бряцати і лякати увесь світ. Зрештою, у світі реакція цілком адекватна на ті навчання, які раптом Росія розпочала у ці дні. Сьогодні вже фактично ми бачимо, як росіяни по повній вже розгорнули свої навчання із використанням носіїв тактичної ядерної зброї, зокрема ракет «Іскандер», «Кинжал» та інших засобів неймовірного ураження саме тактичними ядерними боєголовками. Росіяни розпочали такі навчання у Південному військовому окрузі. І перший етап подібних навчань з практичним відпрацюванням підготовки і застосування нестратегічної ядерної зброї вже вчора почався. Про це повідомило Міністерство оборони Російської Федерації, так званої оборони. Ракетні з'єднання Південного військового округу Росії відпрацьовували отримання боєприпасів для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», а також спорядження ракет-носіїв і потайне висування на позиційний район для підготовки ракетних пусків. Тобто самі пуски не відбувалися, хочемо підкреслити, але усі підготовчі дії для того, аби ядерний «Іскандер» запустити, росіяни відпрацьовували. Ну і також підрозділи авіації російських повітряно-космічних сил під час цих навчань теж у свою чергу відпрацьовують ці дні спорядження спеціальними бойовими частинами авіаційних засобів ураження, зокрема гіперзвукових, як росіяни їх називають, ракет «Кинжал» аеробалістичних, і вильоти до непризначених районів патрулювання, запусків ракет і так далі. Про це у цьому звіті російське Міноборони повідомляє, наголошуючи, що навчання, мовляв, проводяться у відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Росії. Тобто росіяни навіть не приховують, що вони такі навчання проводять для Заходу, для того, аби Захід знав і нагадав собі, що в росіян є ядерна зброя, і вони нею можуть жахнути, якщо що. В принципі, зрозуміло, що це така політична гра на нервах, чи військово-політична гра на нервах. Про підготовку таких навчань росіяни оголосили на початку травня, 6 травня, і вже за кілька тижнів їх реалізовують, проводять. Тобто невеликий час минув від заяви до втілення. Відповідно, намагаються показати, що вони готові абсолютно або постійно відпрацьовують цю підготовку до можливого загострення і застосування саме нестратегічної ядерної зброї. Саме про ймовірне застосування таких засобів, тактичних ядерних ракет, боєголовок в ході загострення війни в Україні, на сході Європи, описують такі ходи, такі сценарії у своїх планах, у планах протидії Росії, навіть і натівські стратегії, аналітики, і не виключають такого варіанту різні коментатори бойових дій з західного боку так само. Тобто там цей страх перед застосуванням росіянами ядерних боєголовок, він існує, росіяни про це знають і всіляко ці страхи підігрівають, нагадують про те, що, мовляв, у нас є такі боєголовки, такі ракети, тому бійтеся, ми відпрацьовуємо їхнє застосування. Ну і також в аналітичному центрі Інституту вивчення війни теж описали реакції, скажімо так, Заходу і мотиви росіян проводити подібні навчання, подібні заходи, які спрямовані на дійсно підсилення страхів на Заході перед ядерною зброєю Росії. У ЄСВ пишуть, що Кремль брязкає цією ядерною зброєю навмисне, аби вплинути на політичні дискусії, позиції політичного керівництва різних країн Заходу. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, навчання із задіянням носіїв тактичної ядерної зброї відбувається саме у рамках кампанії так званого рефлексивного контролю, щоб впливати на західних політиків, які приймають рішення. Тобто певні рефлекси, певні реакції підсилити, так умовно кажучи, за принципом собаки Павлова. Показуємо ядерну боєголовку, зброю і навчання з її залученням, скажімо так. І у західних політиків вже починають тремтіти колінця. Логіка приблизно така. Отже, в Інституті вивчення війни реагують і на заяви російської пропаганди, яка прямо пов'язує ці російські ядерні навчання зі спробами Кремля вплинути на прийняття рішень на Заході. Зокрема, йде мова про нещодавні дискусії щодо дозволу використовувати Україні західну зброю для ураження військових цілей на території Росії. Росія часто використовує так зване ядерне брязкання, пишуть в Інституті вивчення війни, брязкання такою зброєю, аби
вплинути на тих, хто приймає рішення на Заході. І от як тільки розпочалися ці розмови, чи Україна може завдавати ударів по військових цілях Росії на території Росії західними ракетами, різноманітним озброєнням високоточним, відразу ж росіяни взялися, рученька потягнулася до ядерних боєголовок, щоб їх продемонструвати вкотре і переконати Захід не робити цього, не переходити, скажімо так, на новий етап підтримки України, хоча такі кроки явно напрошуються абсолютно.